Вітаю в студію Кренформу, і я покликав Ірину Солошенко, приклад жіночого лідерства. Ми спілкуємось 8 березня. Дякую, що ви прийшли розказати про те, як зберігати спокій і працювати на перемогу, попри те, що дуже багато людей зараз піддаються крайні радикальним проявам. Хтось з хтось ейфорія, хтось намагається війну забути. Ірина це медик майдану і керівниця благодійних проєктів у фонді коло а з укрзалізницею. Ірина дуже давно співпрацює в проєкті реанімаційних потягів, якими вивозять поранених військових з зони бойових дій до шпиталів, і де їх реанімують і ставлять на ноги, якщо це можливо зробити в тих обставинах, які сталися. Дякую за цю зустріч, Ірина. Дякую за запрошення. Що відбувається в Україні зараз, на вашу думку? Війна чи скрізь ця війна відчувається? Я хотіла продовжити. Війна стадії. Ми вже проживали в цій війні цю стадію, коли, ну так, постмілські домовленості, коли суспільство трошки почало забувати і вирішило, що в нас є військові, і вони відповідають за війну. Mm -hmm. Ну, а все інше суспільство, воно якби живе, тримає свої фронти, економічні, культурні, і все інше. І мене це дуже насторожує, тому що. Цю велику війну ми так не переможемо. А якщо на цій стадії, коли це можливо було на ну, якимись локальними а, спишками на фронті в той чи іншій частині, то зараз при цій відкритій агресії, при цілях, які вже проговорилися в слух знищити українців, ми так не переможемо. Якщо ми просто покладемо відповідальність на умовний один мільйон військових, ви займаєтесь потягами, які вивозять військових стабілізаційних центрів, київські і інші. Ну, ми не будемо, так, ми не будемо розказувати, куди вони кого вивозять і скільки. Але Це так. Ваше особисте в нас. Я, до речі, хотів про інше сказати. Я, ви сказали, економічний фронт, культурний фронт. Мене ці фрази дуже дратують. Немає в мене теж фронтів, ні економічної я, я культури. Маю, не я не тільки тили економічну ні культури. Абсолютно. Це було в лапках. А Зрештою, з тих фронтів справжніх, найближчих станцій, куди можна доставити військових зі стабілізаційних центрів, ці потяги їдуть потім в великі міста, де їх можна розмістити вже в шпиталях. Розкажіть про цей проєкт, як ви до нього вийшли, прийшли, як він став вашим. Я не знаю, це проєкт вашого життя? На сьогодні, ну тут я розклалася з документами, це два таких, дві таких мої дитини, і я не можу сказати, що головніше, тому що всі пов'язані з пораненими. Я жила разом з усіма медиками чотири місяці в приймальному відділенні головного військового госпіталю. Ми займалися чи чим могли там абсолютно всім. Я, я як, почала як волонтер, а прийшла туди як медик. Я дуже хотіла, щоб мене призвали нарешті в армію. Це мій другий похід був, якби я перший раз, коли Крим атакували Росія, я прийшла в військкомат, написала, написала від себе там заявку. Вони посміялися, сказали, що мами з неповнолітніми дітьми нам не потрібні, І ще чоловіки є. Дякую вам. Ну, я зрозуміла, що мене просто культурно послали. І знайшла себе в принципі як волонтера військовому шпиталі. Тому що, коли я туди прийшла. Я побачила стан військової медицини, я побачила взагалі стан а, цих приміщень, і якби все моє подальше життя було зв'язано з військовим шпиталем. Ви за світою не медик, але ви були. Я, медик, ви, медик, я медик, медик. І юрист. ви були в е, май, на Майдані. -майдан. В, в -майдан. Ну у мене є, так. У мене просто дивіться, я дефектолог, А коли ми закінчили третій курс, офіційно отримали mm -hmm. посвідчення медичної сестри. Воно mm -hmm. ну, у мене є. Я з ним на Майдані офіційно приходила в штаб і якби отримувала. Ну, тому що я не люблю якби робити те, чого я не розумію і не знаю. Ну тут я теж хотіла стати медичною сестрою. Вам не здається, що зараз цю найбільш активну частину суспільства становлять якраз ті, хто були на Майдані. А ті, хто були посильні на майдані, зараз не такі помічі чи це, чи це перекручення? Ні, ні, дивіться, це дуже спорно, тому що ну я для себе, наприклад, якісь речі прийняла, які я не могла прийняти. І ще в січні 15-го року, коли на базі Дніпра 1 Батальйон. Коли я побачила беркутів, які воювали. На боці України. Ну, звісно. <laughs> так. І... Я, я не була на боці. <laughs> Я, я ставлю інколи такі, так, можливо, так. дивні уточнення, для того, щоб ні в кого не було жодних хір, двозначних туди, да, І тоді якраз там місія була така: Ендрю був ще живий, Андрій Галоченко і дядя Сережа був ще живий. Тоді була Діана Макарова, тоді була Натал, Наталка Воронкова. І ми от всім таким складом ми займалися тим, що вивозили Мирнев. Допомагало військовим, і от в один час там треба було їхати в Водяне, але нас не пустили на Республіки Мост, тому що сказали, що там обстріл криють градами, тому ми застрягли у Дніпра один. І поки я там я зізналася, що я медик, і хлопці, звісно, зразу стали просити уколи робити. І я робила уколи, комусь балкада робила, і тут забіг в цій п'ятністій формі, да, от, ну. Так мені бачені, тому що 20 лютого 2014 року я виносила загиблих, я дуже добре бачила всі ці форми. І забіг, ну, я сіпнулась так, а потім подивилась на його руки, у нього були повністю стерті в кров, руки. руки. Вони там розгрузили агресию, витягли їх, а, поклали все це взагалі без нічого, ну, там, якось соломкою переклали, для того, щоб в одній машині більше снарядів вміщалося. І поїхало в сторону. Да. Ну, я так для себе. Донецького Внутріш... аеропорту. Так, Донецького аеропорту і там якраз вийшли. І я так внутрішнє для себе зрозуміла, що ну, от, єдиної мірки вже тепер не буде. Тепер уже є війна, і війна ставить тих, хто на Майдані був там по різні, по, боки. по різні боки. Але якщо він прийняв сторону України і він за нас воює, ну я не маю ніякого морального права задавати йому якісь питання, тому що він своїм життям ризикує. Ну, заради мене теж. Так, так ми... Права гони знали. Я власне трошки з теми перескочив для того, щоб можливо більшого заглиблення в контекст було. Ви прийшли в Київський військовий госпіталь після початку повномасштабного вторгнення. — 24-го? — так і побачили стан військової медицини. Ні, 24 лютого я просто розуміла стан військової медицини, тому що я... знаєте, це ще був такий період, коли закупівлі не робили нові, а закінчився закупівельний рік. Mm -hmm. І тобто, ну, склади були майже пусті, а в запасах майже нічого не було. Це стосувалось починаючи ще від ліків, а, закінчуючи а, аптечками, які потім я попросила перший день в госпіталі написати мені список того, що нам треба от на mm -hmm. навчора. І мені прислали 90 тисяч аптечок, 90 тисяч турнікітів. Вам прислали. Ну, як, прислали просто по одному ж госпіталі були, просто прислали на телефон. А, перелік у Так, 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 перелік. І я запитала 90 тисяч на все військо, мені сказали, ні, це на наш регіон Київський, тому що Київський госпіталь це Київська область, Чернігів, всі-всі це такі точкові великі міста. І у мене така я являла, у нас що, взагалі нічого нема? Ми, ми взагалі ніяк, нічого не готувалися. Ну, якби відповідь була у тишу. І об'єктивно на той час, приведені тих бойових дій до Великої війни, нам вистачало все те, що було. Да? Тобто, вже була якась логістика, вже було розуміння, були ротації медиків, все, все було, воно якось, бо при такій тихій, повзучій війні, довгій. А воно було. А коли сталося напад з усіх боків, і коли у тебе фронт під Києвом, да? і коли наші е медики і е, Вдягали на себе броні каски і їхали під Київ забирати у військових, які вивозили. Тобто, ми були першою ланкою. Ми стали на центральному госпіталі, а ми стали польовому шпиталі, який в коридорі сортував поранених, робив якісь елементарні речі, тобто там ревізію і всього взагалі. І після цього вже направляв відділення до лікарів. У нас в Фаїр Ви було ж в приймальному відділенні госпіталя. Розумієте, що це? Так? Скажіть. Госпіталь йому 286 років. Це історична, дуже цікава споруда так? сама по собі. Для сучасної медицини вона взагалі не пристосована ну, ніяк. А приймальне відділення знаходиться в двоповерховому приміщенні. Ми знаходимося в цокольному поверсі на такому. На мінус одно, в першому нульовому поверсі. І ну, на той час нам здавалося, що це гуд, тому що поки там стріляли, ми думали, що ми трошки захищі. Значить, І ми там приймали, сортували, все це робили. Коли госпіталь, коли відігнали росіян від Києва, госпіталь знову повернувся до своїх функцій, мав повернутися. Mm -hmm. Приймати самих важких, саме складні випадки, приймати. Стабілізувати, робити складні операції і розподіляти по країні, де вже будуть далі лікувати, реабілітувати і все робити з військовим. І от коли ми повернулися до цієї функції, стало зрозуміло, що перевозити та раніше перевозили літаками, гелікоптерами. А коли у тебе закритне а коли у тебе поранених, ну збільшилось. Збільшилось, я не буду цифрами там апелювати, просто збільшилось. Дуже. І тобі треба цих поранених з Дніпра, з Харкова, з усіх міст збирати, так? Да? Ну яким чином? Тут, якби Укрзалізниця, вони спрацювали так дуже добре, в тому плані, що ну вони давали там вагони, але не було розуміння, як це зробити якісне. Тобто спочатку давало просто плацкарти? так. Ну «Укрзалізниця» придумала обрізати в пласкартах боковушки і для того, щоб каталка могла заїхати. Там лишилися оці купи, маленькі купи. І уявіть собі, як цим пораненого там, з двома заявами, з ампутацією, важкого, а якщо з спинальника, витягнути з купи, розвернути і покласти на каталку, потім вивести. Це було оперативне рішення, минуло було так, ну, так, звісно, скажемо звісно. так, від нерозуміння, просто треба було швидко приймати ну, рішення. Так тому якби це працювало, і я один раз приїхавши на евакуацію, Подивившись по часу, подивившись по складності, подивившись по тому, що ну це не ті умови, в яких можна перевозити важка поранених в так, такий період часу, ну, я стала шукати рішення. Я стала всім казати, нам треба робити з вагона, щоб вони були людськими, щоб там були умови, щоб було зручно і все. І чесно кажучи, з того моменту, коли мені дали телефони керівників Укрзалізниці до того моменту, коли ми зустрілися перший раз, прийшло. Три доби. Ну, і це тільки тому, що це була там субота-вечора, а в понеділок ми вже зустрілися. Що коли я там задобувши всі телефони почала писати, простині, значить, що нам треба зробити, всім керівникам розсилати спам з таким розсилкою, тоді та Олександр Камишин мені передзвонив і ви хто? Я сказала, я волонтер. Він сказав, а командування медичних сил взагалі знаєш, що ви робите. Я кажу, точно знаю. Поклала слухавку подивилась на свого чоловіка і сказала Укрзалізниця готова. Тепер треба командування медичних сил за неділю. Значить, що мовити. Ну, вихідних у нас не було. Жили ми всі в шпиталі. Ми організувалися, зустрілися. В принципі, пояснили, що ми хочемо зробити, і яким чином КМС виділило мені відповідальну людину. Командування медичних сил. Командування медичних сил так і разом з ним і з головним анестезіологом Збройних сил України Олександром Олександровичем Болеєм. Ми приїхали на зустріч в понеділок, яка була дуже плідна. Там протягом години вирішили, що є пустий вагон, що з нього можна зробити. Ми туди привезли на наступну добу каталку, звичайно, медичну каталку, якою ми пересуваємо ми перевозимо поранених. Але вона була з функцією підйому або скання, і вона просто гуща ніж ліжко функціональне. Тому вона би, у нас працює дуже добре, тому що в Санднеліжку не поставиш. Ну, вагон має свої параметри. Да? В нього більше не, не влізе, ніж ми впіхнули. І вже методом того, що ми привезли, мілочками на підлозі позначили, скільки там каталог може влізти, да? де зробити розетки, яке обладнання буде висіти. Потім привезли це медичне обладнання і почали його встановлювати. Ну все ж це було просто ну ніхто цього не робив. А у тебе задача це зробити. І я просто дуже вдячна. Ми не можемо називати цих людей, які якби виконували ці роботи. Але весь актив, тих, хто робив ці зміни, ну вони чудові. Починаючи від жіночок, які потім там займалися прибиранням до всіх техніків, до керівництва, ну всі, всі хотіли роб... працювати, всі хотіли зробити, всі хотіли змінити і побачити взагалі, як це буде працювати. Коли ми зробили перший вагон. Скільки це пройшло часу від дзвінка до вагону? Від дзвінка до вагону це тиждень. Тиждень за чотири доби фізично здали нам залізничники вагон. Угу. За великим вагон це окремо реанімаційний так. відділ? Ну є реанімаційна, а є просто так палата така інтенсивної терапії, де там легше без кисню, можуть їхати легше. У нас же двох типів є вагони. У нас є реанімаційні вагони, є вагони ну, для більш легших поранених. Зов вони потім, потім, потім відрізняються. До речі, mm? зон, ну, пасажирський вагон і реанімаційний вагон не відрізняються. Тому, коли ви бачите потяг на колії, цілком можливо, що в цьому потязі їдуть тяжко військовослужбовці в київські або інші шпиталі для. Лікування. Тому да. Тому, якби народивши перший вагон, ми просто побачили, як це працює тиждень, тиждень на все, да. Угу. І медичне обладнання у нас стояло а, на, на той час, якби ви ж розумієте, що нові поступлення ще були такі незрозумілі. А, піднімали все. У нас брізи це швили завелі 70-х там років. Да? Вони такі великі, гарні, залізничники, і завжди думали, що це ж прям космічний корабель. Я говорю, оцей космічний корабель, це взагалі прадідушка, значить, це шевелів. І у нас в тому ж вагоні нам канадці на той час передали два апарати Торншл Мувіс, це от параносні шевели, місті комплекси. Ну, тобто, от дідусь і значить прапраправнук, самий сучасний. На той час цих апаратів навіть в американській армії було там одиниць. І вже були в перших реанімаційних слугах. Так, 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 так. Вони були. І потім, коли вже, в принципі, ми зрозуміли, як це працює обладнання, ми просили у представників Канади офіційними зверненнями від госпіталя, від командування медичних сил, передавали представникам в посольство. І канадський уряд зробив дуже класну штуку. Вони і підтримали свого виробника, і надали нам гуманітарну допомогу. Півтора роки була тотальна секретність цього проєкту. Мало хто взагалі про це знає, але я думаю, що багато речей подібних стануть тим ще згодом більш, більш, більш секретних проєктів, про які мало хто знає, стануть відомі ще пізніше і пізніше, з наближенням нашої перемоги. І ці вогони зараз функціонують як окремий проєкт. Діти ще діти ще вашого життя. Можна надати скільки таких не вагонів? Я не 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 знаю, що не можемо, тому що це не в інтересах. Ні військових, ні укрзалізниці, нікому. Як зараз виглядає це волонтер? Ну я ж кажу, їх два типи: реанімація на п'ять ліжок. Там абсолютно повноцінна, там є все, там є апарат штучної вентиляції легень. там є відсмоктувачі абсорбатори, там є грисень низькопоточний, інфузомати. Тобто, коли ми перевозимо пораненого, коли наші медики, а у нас прекрасні бригади, які працюють по всій країні, коли вони перевозять пораненого, вони ж не тільки його перевозять, вони продовжують. Це безперервність лікування. Вони взяли пораненого, вони продовжують його лікувати по тому алгоритму, який прописано, тому що це ж завжди іде історія хвороби. Тобто є призначення. Вони все це продовжують робити. До кожної, до кожного ліжка у нас є гусак, на якому пораненому зручно буде там підтягнутися дати, наприклад, три положення змінити. Є крапельниця, яка тут же можна поставити для крапельниці. Тобто, все зроблено для того, щоб ми не тільки просто перевезли, а в цей час пролікували і підтримали якби здоров'я. Ану наші лікарі вони дуже прогресивні. І вони кожен раз просять, ще, ще медичне обладнання, тому що ви ж розумієте, що це мобілізовані лікарі цивільні, які стали військовими медиками. Ну тому що якби військових медиків не вистачило б. І тому у них всіх у свої цивільні фахи. Хтось там просить завжди. А можна там узд апарат, але ну, не стаціонарний. а от Маленький, портативний. Ну, тому що я там узіст, я ж можу подивитися, поки, значить, поки ми їдемо. Я можу ще подивитися і сказати, на що звернути увагу. Ну, так. Є статистика поранень або змін типів поранень з початку повномасштабного mm... вторгнення. Ні, ну, саме велика кількість змін тип, новобухові. Паран... Кількість, от. Зараз при великій війні сама велика кількість мінно вибухові, тобто, чи підірвався, чи щось пролить. Це, це просто. Е, яка, я не знаю, я дуже стало це говорити, але яка вірогідність збереження повноцінного організму після такого правилу? Ой, дуже, дуже важко. Е, важко взагалі прогнозувати. Напевно, повноцінно неправильно. А mm -hmm. я от знаєте, що скажу? Я от скажу, що як наскільки змінюється. Чи може людина грати повноцінною після ампутації, наприклад? Звісно. Тому я неправильно сформулював запитання. Звісно, Ось, Звісно. А, людина, не, людина це не кількість кінцівок, неможливість ходити. Людина це щось зовсім інше. Ну, Погодьтесь, Думаю. у мене просто такі друзі, які Нет? я з 14-го mm -hmm. року бачу. Ну, Вадік Свереденко, давайте далеко не ходити. Вадим Серіденко, перший поранений в Україні, який втратив всі кінцівки 15-й рік. Він чотири доби був на морозі. Він сам фільше. Він сидів спина спиною з пораненим, якого ще перемотував у нього просто. Поранення. Коли вони виходили, там був постріл, і водія, водій загинув, машина з'їхала в квіт, вони лишилися з пораненням. І він його перебентував, надав допомогу, щоб якось зігрітися. Пам'ятаєте, коли було добавця, було дуже холодно. Я просто теж була на Донеччині в той час. Це була якась катастрофа. Вночі якось різко стало холодно. Ці вітра і все чотири доби. І він чув, як цей хлопець помер. Він осолов. Вадік попав в полон. І його знайшли росіяни в цій машині. І його стан, вони оцінили настільки безнадійний, що погодилися на того, кого їм треба було обміняти дуже швидко. Умови ну, не просто поки він, як вони вважали, ще живий. Його привезли, забрали в Київ в опіковий центр, провели ампутації, тому що кісті і стопи були обморожені повністю. Провели ампутацію. І коли він прийшов до тями, то в принципі він перше, що сказав, краще б ви відрізали мені голову. Я чому розповідаю настільки детально, тому що ця людина зараз повноважений президентом зі справ реабілітації? Він зараз бігає марафони, підписує сам всі офіційні документи, ну, тому що він, знаю, якби людина офіційна, у нього народилася дитина, у нього щаслива сім'я. Він горить бажанням допомагати. Він ніколи не сидить на місці. Він допомагає всім іншим пораненим. А уявіть, він завжди ходить з довгими рукавами, сорочки, і він ніколи не показує, що в нього протези. Ну, тільки я коли прошу, кажу: якщо ми вже йдемо марафон, ну, давайте шорти втягнеш, щоб протези були від них, щоб краще подавали. Ну це жарт такий. Ну, я повернусь до цього жарту, щоб люди зрозуміли, що. Ці люди мають право так жартувати, ці люди мають жартувати так. І ми маємо приймати ці жарти і не сльози пускати, а разом з ними над цим сміятися, тому що це їх ініціатива, це їх розуміння, це їх сприйняття от себе таким. Так от, коли Вадіка, в принципі, ніхто не розумів, що робити з такими людьми. Ну, ми отримали людину, якої нема кінцівок, що з ним робити. І американці тоді забрали його. І він лікувався, протезувався в Америці для того, щоб в принципі показати путь ветерана, який отримав отримання ампутації, так? Реабілітацію пройти, і за допомогою нього вже сформувати якийсь алгоритм, як це має бути. Тому що, як правильно Вадик Вадимов каже, він каже, що людина з ампутацією — це грудна дитина. Ми маємо її навчити знову ходити, знову користуватися. Господі, виделкою, ложкою, чим завгодно. А, навчитися тримати гівновагу, навчитися жити з цим. Ну, от Так, І Так от коротко. Це дуже-дуже. Тому що на тему сприйняття суспільством людей з ампутаціями я можу, мабуть, говорити безкінечно. Я ж кажу: це не. Це не люди, які втратили себе, це люди, які отримали важке поранення, але вони навчилися з цим жити. І наша задача, в принципі, підтримати їх, в їх бажання жити нормально. не робити їм гетто, якесь, да, там де от є тільки такі поранені, тільки такі люди, як вони, щоб вони спілкувалися. А щоб ми як суспільство сприймали їх, вони хочуть ходити марафон благодійний, так. Ми кажемо клас, а не кажемо, що боже мой, ми там експлуатуємо людей з інвалідністю. Це їх бажання. Це їх бажання бути корисними, допомагати. Я думаю, ви знаєте, може, у вас навіть є знайомі, які повернулися з протезом на фронт. Вони є такий хлопець. Mm -hmm. То от він як якраз... в нашій студії був Дмитро Фінашин, який зараз, будучи героєм України mm -hmm. з ампутацією руки, mm -hmm. продовжує воювати. А у мене якраз знайомство завдяки вагонам сталося, коли, да, коли розмістив евакуацію поранених, написав, що все, блін, круто, класно. Написав все це. І я прибігла до нього якраз, що, все щоб все, все, в госпіталі було, прийшла до нього палату і сказала: тобі сподобалася евакуація? Він каже, так, да, круто, все. Я кажу, ну все, ми хочемо, щоб інші теж спокійно доїхали, прибери, будь ласка, допис. Але yes. він уже назад його зараз повернув. Тому що я кажу, ну вже певна кількість да, і критична, вже якби маса накопичилася інформації. Хлопці періодично то в твіттері, хлопці хлопці, чата викладають і кажуть дякуємо. Знаєте, цей зворотний зв'язок він важливий є, в принципі всім, тим же залізничникам, тому що я знаю, яка кількість залізничників воює зараз мобілізована. І якраз ми минулого тижня зустрічали нашим вагоном. Залізничника, у якого потрібна ампутація, для того, щоб в принципі ну, підтримати і батькам показати, що вони не одні, і є розуміння, який шлях він буде проходити. Да? І якщо буде у людини бажання, бажання жити, це ж саме головне, що у тебе всередині. Якщо буде бажання жити, займатися спортом, опанувати якийсь фах, там, щось, щось нове робити, то. Мені приємно, що Укрзалізниця надає такі можливості для своїх співробітників, які мобілізувалися, повернулися, отримали важкі поранення, але вони лишилися в системі в своєму рідному Укрзалізничному домі, скажімо так. Це приємно. І важливий момент, що під час звернення президента США Байдена, яке було. Напередодні нашої розмови, де ж був присутній український ветеран і теж ветеран, який втратив нового. Угу. Це Сашко. Я вам сказати, зараз поки ми спілкуємося, намагаюся знайти більш повну інформацію про це, але знайшов, да, поки ми говорили, знайшов це Андрій Чемозоров, 25-річний 25 солдат з ампутацією, нижче коліна, народився в Кривому Розі, до війни працював у. Гірничо-транспортному цеху в 23 році у вересні отримав мінне поранення під час розмінування території поблизу Старомайорського Донецької області. Прибув до Нью-Йорка 21 січня для протезування та реабілітаційного лікування в лікарні Стейтен. Так, да, стосовно протезування за кордоном, ну, бувають важкі випадки, які як країта просить там, допомоги да, там, розгрузити. Але в принципі я вам хочу сказати, що я абсолютний адепт, ну оскільки я з 14-го року приймала участь в цих комісіях, які там вирішували, яка сума буде виділятися на протезування, да, щоб, щоб ветеран отримав найкраще. То в принципі в Україні рівень протезування на сьогодні, мабуть, один з найкращих в світі. Ну тому що ви розумієте, що це от якраз той випадок. Коли е, ця сфера за у нас вона має попит і тому вона має пропозиції. Приходять все нові виробники, е, ну ви розумієте, що таке протез сучасний, так? У нас був ще Олександр Баталов в студії, так. він трошки розповідав. Ну, про, про електронну каліна про, про все, все, все. Ну, тобто, це певний набор, набор якихось вузлів. Які потім тут протезісти в Україні збирають, от це вони ж не виробляють, вони збирають в цей протез, і головне, що вони роблять, це коксоприймач, який, якби, як, як я завжди кажу хлопцям, чому протезуватися важливо в Україні, і не тільки в Україні, а ще й десь в висяжному в, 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 в додому свого твого, тому що протез це як машина, тобі потрібно постійно мати того техніка. Який тобі буде його обслуговувати. Ти прокинувся зранку, у тебе електронне коліно не, не включилося. Ну от, ви знаєте. Інколи це виглядає так. Люди, які мають ці протези, жу мають жарти на цю тему. гумор в них своєрідний Саша Баталов, який був в студії, якраз він теж зараз в Америці з певною компанією адвокації публікував фото, як він заряджає своє коліно в аеропорту. Хтось заряджає телефон, а він заряджає протест з каліном. Ну це. Бо ну, це ж не жарт, це просто необхідність, а воли ну, з... З... Мі... з певним гумором. Вали... Були... Мі... Вони вміють над цим жартувати, тому що ну, звісно, коли ти без гумору сприймаєш щось, ну це заганяння себе в депресивне стане. А, тому я просто дуже всіх закликаю. Я хочу сказати, що ну дуже часто Мінсоц є зашорувати, але а, за ці два роки зробили ну прям. Ну, Детально розписано на сайті е, е, Міністерства соціальної політики, розписано шлях, що потрібно для того, щоб отримати безкоштовне протезування в Україні. Скільки документів там треба? Тобто, ну, це все мануалом абсолютно є. Тобто, ти відкриваєш, там є перелік підприємств, які там є, да? тобто, обирає людина, яка протезується. Не тобі там хтось нав'язують. Ну, понятно, що друзі можуть розповісти, чи людина, у якої є протез, вона може розповісти, що я протезувався тут, мені сподобалося, ну це ж це зрозуміло. Але саме протезне підприємство, протезіста обирає людина, яка отримала ампутацію і потребує протезування. Там є три довідки, які потрібно зібрати. Їх можна через СНАП подати, їх можна листом замовити, ну тобто, і отримати там номер, так? Да? Отримати особистий кабінет у Міністерства соціальної політики і зрозуміти, що там формується кукса, да, там шукається підприємство, дається учбовий протез на той час, поки виготовляється постійний. людина починає вчитися, де вона це починає робити. Тобто це вже є. Ну от На 22-й рік це ще було таке ну, розмізнене. Були у нас класні підприємства, вони протезували, але це було дуже таке несистемне. Тепер це все зведено в єдине. Людина може все відкрити, подивитися, завести в себе кабінет. Якщо щось не зрозуміло, звернутися тут же в чат-бот і отримати якісь там направлення. Якщо не зрозуміло, так по телефону подзвонити і отримати щось. Тобто, ну от це робиться. Я теж поясню, що ми з вами достатньо часто бачимося за межами студії, на заходах, в тому числі у залізниці або громадських заходах, але останнє ми бачилися на залізничному вокзалі, коли. Доставили реанімаційним потягом залізничника, мобілізованого, який втратив дві ноги, одну руку, і ви з його батьками. І я пам'ятаю цю розмову. Ну, як вам, в принципі, я вам скажу. Ну, батько зберігав оптимізм, Достатньо сильний ці розмови. Як став так, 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 Там вже наклали вакапарати для того, щоб. Рана скоріше затягувалося, набуло ефікування. Е, ну, чому така потрійна ампутація? Тому що там, де він отримав поранення, це робоче. А звідти евакуація може бути без, безкінечна. Тому нема можливості провести евакуацію, нема там підтримки, нема артилерії, яка там. Ну, ніхто не пашли на вірно загибель, і ще медиків. Да? І тому йому наклали три турнікети, і якби 10 годин він був з турнікетами, він ще отримав якби ускладнення потурнікетний синдром так званий. Але я от хочу одразу на, на цьому прикладі веселя, я хочу сказати, що наші медики розвиваються відносно ситуації, з якою працюють. Вони бачать, що ситуація певна, так, і вони починають думати, як з знайти вихід. Ну, наприклад, для поранених, взагалі травмованих, які знаходяться в реанімації, отримують реанімаційне лікування, для них протипоказанням завжди був діаліз. А постернікета синдром це нирки відмовляють. Ну, тобто там накопичувана велика кількість білків, які викинути да, організмом. І нирки відмовляють, вони не можуть перекровцю, і треба очистити. Тобто людину треба поставити на цю підключити до цієї системи діалізу і провести діаліз протягом. Діаліз проводиться 5 годин, один сеанс, там, 5-6 годин. Раніше це неможливо було зробити в реанімаціях, ну, тому що це було якби заборонено умовно. Наші це роблять і вони врятували уже сотні життів тих, хто був в реанімації, на Отримав якраз у цю очистку крові повну показання поліорганіки прибрали у ці, да? тобто ускладнення. І людина приходила до тями, тому що з ураженням нирук люди гинуть більше ніж навіть там від інфу... інсультів, інфарктів і всього іншого. Тобто нирки зупиняються, все це розвивається е дуже стрімко. Організм просто вимикає, треба чи замінити нирки, чи провести вже Я до чи розмови попарнуся, тому що пам'ятаю, як ви знайшли правильні слова для цих батьків, з якими ви сиділи тоді на станції? і Навіть не заспокоїла, просто ну, Я Просто, розпов... просто я розповідала, як воно буде. Тут не треба заспокоювати, тому що ну ми не можемо сказати у вашого сина відростуть ноги і рука, да, і він завтра побіжить. Ні, тут треба розповідати, що буде так, так, так. Але якщо у нього буде бажання, якщо внутрішній ну, це і буде, якщо вся сім'я буде його підтримувати, то все буде добре. І водночас, знаєте, ми такі речі обговорюємо в ефірі. Я не думаю, що це приємно чути. Але з іншого боку, я дуже хочу, щоб це чули, тому що ми маємо людей тримати в свідомості і вертати їх з цього. Світу самоізоляції від війни, в який багато хто пішов. Для того, щоб розуміти. І ця фраза, яку ми на минулому інтерв'ю з Глібом Стрижком, разом до неї прийшли, ми і так сформулювали, що це безтурботне життя або квазі безтурботне, яке є у багатьох людей зараз. Це насправді кредит, життя-кредит. Поки Дуже. цей кредит хтось інший покриває, люди цей момент відчувають. Тут дуже важливо знайти цей баланс з одного боку, щоб було ну, тотальне усвідомлення, що тут і зараз цей момент, можливо, самозабуття або щастя це не дайність, а за це хтось інший платить. З іншого боку, щоб ми цими розмовами людей не демотивували від України, розумієте, тому що ну, люди нас і скажуть, та я краще заплачу Хабар і втечу з України, ніж потенційно потраплю в число клієнтів Ірини Солошенко. Або, або буду слухати лекції е, Фінашина чи Баталова, як жити без руки або ноги. Та у мене є проста відповідь. От, власне кажучи, я хотів, щоб ви озвучили. просто для себе, ну, що зараз в Україні ніхто з нас не убезпечений. не треба бути на фронті. Для цього зрозуміло, що на фронті геометрично виростають, якби ці шанси отримати якесь важке поранення. Але прилітаючі ракети, шахіди і все інше в будь який куток України, в, в принципі, ну, ставить нас всіх таку вірогідність, що ми можемо всі отримати якесь важке поранень. Можемо. Одеса це ну, дуже яскравий приклад. Так? Тоді краще взагалі втекти з України. Ну, слухайте, це я зараз не озвучую сценарій, а mm -hmm. можливу логіку певних людей. Ну, певна логіка, ми ж не можемо залізти в голову всіх людей і сказати, що да, ви живете в безпечній країні, там, да, і маєте бути знову рожевими поні, які там скачуть і думають, що поки там фронт, ми тут досі біжимо і робимо вигляд. Ну так задонатили навіть там колись, да, і робимо вигляд, що це не війна. Ні, це війна, це от така велика війна, і ми маємо бути всі свідомі абсолютно. Ну, у мене дитина, який уже зараз там сімнадцять років. Просто коли там були певні рухи, я казала: «Давай ти вийдеш, якщо ти хочеш. Да? Давайте вийдеш, ми організуємо тобі там, бабусь. Вона сказала, ні, мені вже 16, я маю право сама вирішувати, тобто ти без мене не можеш вирішити, я нікуди не поїду. Тобто ми маємо, мабуть, так розмовляти з усіма і світом, і українцями, які в Україні, і українцями з межами України. Так маємо розмовляти і так казати, що ми розуміємо вирогідність того, що ми можемо загинути. Ми розуміємо. Ну слухайте, у мене влітку минулого року в будинок моєї доньки на Соломіці прилетіла ракета. Це будинок моєї старшої доньки. Знаєте, ці півгодини поки. Вона взяла слухавку, я вам скажу, це були не самі кращі півгодини мого життя. Я розуміла, що цей будинок, тому що я бачила стрім там в Телеграмі, хтось вів там, значить, що там все, все летіло, горіло, і я просто не розуміла, з якого боку будинку це сталося. Вона набрала, сказала, та ні, все нормально, у нас тільки вікна повиносило, значить, коти живи, ми живі, все нормально. Тобто ви розумієте, що ну, якби смерть вона стала дуже досяжною, да? дуже зрозуміло. Але я для себе, в принципі, це прийняла, мабуть, ще на Майдані. Коли можна ж було бігти в іншу сторону, а я йшла туди, де стріляють, і розуміла, що в принципі я моє місце. там. Я не знаю, як іншим чином, окрім через усвідомлення, дорослу розмову і, в принципі, пояснення, що так, так ми, ми знаємо, коли закінчиться війна. Ви знаєте? Я ж питаю, ми знаємо? Ні. Я зрозуміла, війна закінчиться, коли вона закінчиться. Чим вона закінчиться, ми теж не знаємо. Тобто ми з великою кількістю невідомих. Доживемо ми це до, до кінця там, війни, до перемоги, що ми називаємо перемогою. У нас тут одні невідомі, ну, а на сьогоднішній день їх стає все більше, да? тому що ну, така політична історія в світі стається, от якось так, от одночасно. Якщо в 22-му році вона була вся на нашому боці. Да? То зараз ще не відомо, невідомо, що і як буде. І ми маємо в цих умовах навчитися жити далі. Ну або прийняти для себе рішення не жити в Україні, а там десь будувати собі нову Україну в Канаді. Я не знаю, я ж не можу за інших людей вирішувати. Я вирішила за себе. Я вирішила за себе. Я просто іншого виходу у мене не було. У мене чоловік військовий медик. Коли він їхав в зону АТО і виконував певні завдання. Я займався евакуацією поранених там. То я прекрасно розуміла, що на їх евакуації може завжди є вирогінність того, що хтось наведе ракету і кудись там щось прилити. Це це розуміння. Ну це то все. Тобто, ну, через це ми можемо прийти. От через такі розмови, це дуже важко. Ну тому що, знаєте, це ж буде все торг, кожен же має пройти це для себе сам. Вирішити, зрозуміти, перспективи і все. Ну, змусити когось ми не можемо. Намалювати якусь перспективу, ну її треба тоді робити, підкріпляти чимось. А це знову таки неможливо. А як в цьому світі політичного? Я не хочу на слово срач вибачте на слові, але хочете запікати, я пропоную, але у мене повернулося. Це було відкладене. Це було не, не повернулося, це було відкладене. Да? Знаєте, як от коли там в чому в саванні засуха, да? тут угу. всі там підходять, травоядні хічники підходять до води однаково, значить ну, вони там якийсь баланс. Ну от коли війська були по вам, да, то всі якось. Всі якось зрозуміло, що головне, а, а зараз ми повертаємося знову до того, що ми починаємо виокремлювати різність. Різність у нас у всіх у нас їх. тисячі, да? і тисячі речей, по яких ми там ніколи, ніколи не беретнемося. Нам просто треба зрозуміти, чи є у нас одна річ, Україна, бажання її утримати, чи є воно спільним і працювати в цьому в Русі. Причому всім, я не кажу там там тільки про. І владі, і громадському суспільству, і тим, хто там намагається щось придумати і думає вже за перемогу. Я думаю, нам треба думати тільки, як зробити так, щоб ми до перемоги дійшли країною, а не тим, що там малює медведів. Да, там. Ми вже жартували, я дивилася на ту касу, казала, а їхній я... президент Росії карта. Карт, <laughs> ну, це, да. і Я скажу, не соромлячись, це клоун, да, який виглядає як в валя сталінському костюмі. Mm. Значить, да, все це. Імперія наносить удар, да. де вони малюють там, величезну Росію, щось маленьке на кшталт України з Києвом. І я ще посміялася, а як це Київ? Я кажу, я не розумію, мать городов руських вони вирішили нам в Україні лишити. Щось мені не зрозуміло в планах. Ну, бачите, ми знову ми, ми приходимо до того, що ми організуємо, бо інакше ми ж просто ну, здуріємо від цього. Чому? А ви, ви згодні чи ні? Згоден, що дуже важливо іронізуючи, все одно пам'ятати, яким чином це життя дано. Ну, дивіться, якщо на фронті мільйон, допустимо, ще мільйон обслуговує, все одно 28 мільйонів. Мільйон я скажу вам завжди. А 28 мільйонів живе не на фронті. Я вам просто поясню. Якщо мільйон умовний ми беремо на фронті, а він не на фронті, це просто всі збройні сили. На одного військового на фронті ми маємо шість військових не на фронті. Це нормальна логістика. Ну, один до 60 мільйон. І 50 і 70 Це існування для того, щоб. Тому що один військовий це логістика, це сукупні всі речі, починаючи від юридичного супроводу до бухгалтерії, яка там, призначає зарплати. Це купа людей. Купа людей задіяна в медичній сфері. Це від санітарок, яким 60, так? Да? Ну, якщо ми там вважаємо, що ми можемо ротацію провести, взяти цих жінок і перевести їх кудись ближче ближ, ближ до лінії фронту, і ми змінимо якусь. Це я нас так підвожу до теми мобілізації. Ну, я просто так нас на землю опускаю. Що це може можливо замінити і зробити да так? Є велика кількість фахівців, які займаються ППО. Велика. Ми завдяки ним зараз ми тут сидимо в Києві і розмовляємо. Тому що я так собі уявляю, якби все те, що летіло завжди, долітало, да? Щоб навкруги нас тут було, ну може і цього приміщення б не було з великою віргідністю, бо воно так в центрі міста якраз щоб рівняти все. Тому ми все рівно повернемося до мобілізації. Так, я дуже погоджуюсь з усіма, що потрібно розуміння, наскільки людина, наприклад, іде. йде, так? Да? Систему ЗСУ, систему оборони країни. Ну, щоб не було так, як у мене хлопці, які зараз поранені потрапляють, потрапляються, вони кажуть: я так зрадів, що мене поранили. Це нормально для нашого суспільства, щоб розуміти, що у людини є вихід, він загинув, він поранений, ну, ротацію у вас нема. Ну це ж не нормально. Ми маємо дати їй. Тому що у них такі ж сім'ї, як у нас, у всіх. У них там така ж дружина, яка може там щось написати, у неї там щось своє, да, там. а він повністю включений в систему війни і він живе нею два роки. А більшість з тих, хто зараз на фронті, два роки плюс, тобто ну, вони ж не просто взялися, вони ж були в цій системі. Вони були, хтось демобілізувався, хтось лишився, хтось був в запасі. По-різному. Але ми не можемо перекласти на оцік людей, ну, типу, ну ви ж військові, ви вже все знаєте. Вони дізналися про те, що вони військові, тільки коли їх навчили, навчили життя, навчили командири, навчили їх однопар... ну, ті, хто поряд за ними, побратими, да, які там більше щось пройшли. Ну, вони навчилися виживати, воювати, вбивати за нас. Ми, як суспільство, Її зобов'язали вбивати за те, щоб нас не вбивали. Ми маємо бути більше залучені до всього, що стосується війни. Ну, це просто питання виживання країни, виживання народу, виживання націй. Бо ці всі речі вони можуть бути окремі, може бути нація, а не бути країни, України, може не стати народу. Путін вже каже і Медведев, да, всі ці... вони ж кажуть про те, що немає ніяких українців. Це помилка, це, да, це, це, це росіяни, яких значить, пере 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 перевчили. Та вони один народ. Ну, ми ж знаємо, що ми не один народ. Культурно, ну, будь-якими пластами нам все, що не візьмуть, це можна спокійно довести абсолютно вміняємо людям, що ми не один народ. Ну, якщо ти всередині своєї величезної країни. Принципі, налаштований на тримання за владу, а ти її можеш отримати тільки введенням війни, тому що своєму народу ти нічого не дав. Ти не дав йому хорошого життя, ти не дав йому якихось, так? Ти про не Путіна. Пок... Зараз та, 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 це про Росію. Ти не дав їм нічого. Ну, за що ти будеш триматися далі? Ну, ти тільки можеш розв'язати сказати: от вони погані, вони на нас хотіли напасти, тому ми на них напали перші. Ну, як завжди це все тягнеться. Тому значить, ми напали для того, щоб на нас не напали, бо ми маленька, горда, велика, ну там все це в одній якось вариться в одному котлі. Я там навіть не можу зрозуміти, як це в одних головах вміщується, всі ці тези. І ми маємо значить, боротися за своє виживання. Вони ж це так подають своєму цьому глубінному народу, так? що Росія зараз бореться за своє глибін... за своє виживання, як Росія. Не нав'язано цим світом зовнішньому, всім іншим. Скріпне, складаш. Ну, це все. Все-таки наприкінці я б хотів, щоб ми цю складну розмову завершили поясненням того, що ну. Історії, про які ви розказуєте. Історія реанімації, можливо, ампутації. Все одно, це має місце, але це має місце. Не кожен другий, я так сказав. Не кожен другий. Що це не є світ, в якому з кафе на Хрещатику ти завтра опиняєшся в Авдіївці, а післязавтра реанімаційна потязі без руки одного легіна. не тапила, працює. І тому ці історії вони мають бути як е, нашатирний спирт, який має трошки людей тягнути. А з іншого боку, все одно, щоб, ну, щоб ми дали людям розуміння, що це не, не квиток один кінець, я б так сказав. Ну, ні, ну, абсолютно. От, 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 от. Але для цього я привела приклад того, що коли прилітає в мірне місце, то в принципі ти можеш пройти той же шлях, який проходить військовий, да, але тут в Києві умовно. Експреси, вам, та. да, це такий швидкісний, умовно кажу, тому що коли Київ обстрілювали, до нас привозили людей з стурняки там, з усім, ну як би привозили поранених, які отримали їх там, йдучи да, прилетіло все, то отримав поранення, отримав ампутацію, його привезли, ну, ну, як в. От, ну, от. Це об'єктивна реальність, який ми живемо. А я вам ще хотіла сказати, що просто на, антураж, я хочу пояснити, чому mm -hmm. я так обклалася. Гета. Я не виграю Я директор. да, Продовженням. Продовженням, в принципі, проєкту з евакуаційними вагонами стало розуміння, що військовому в госпіталі треба дати показати військовим, їх рідним, близьким відношення до військових, повагу, шану, інклюзію. Тож ми маємо показати з перших його потрапляння в шпиталь. Да? Не так, щоб його привезли. І, в принципі, під ковдрою, ну тому що якщо його там привезли тільки ВЗФ закритим ковдрою, возили по вулиці на обстеження в одне відділення, ми, в принципі, придумали зробити приймальне, нормальне, сучасне відділення, яке є, і до Великої війни будувалося в обласних центрах, в будь-яких лікарнях, а в військовому шпиталі його просто не було. У нас є два. Відділення хірургії і травматології, вони основні. основні для приймання важких поранених. І між ними ним буде місце, на якому зараз закінчить відновлення, з Міністерством оборони, з Кабміном сумісно. Тут просто така кількість стейкхолдерів, що я можу там пів їх називати, nee. з, людьми, з депутатами окремої Верховної Ради, які підтримали, які зрозуміли, що. Ми маємо з перших хвилин дати, дати можливість потрапити в зручне місце, світле, де ти не знаходишся на каталці, лежиш там 8 годин і чекаєш, поки лікар. Він не тому, що він поганий лікар, 8 годин, а тому, що він в цей час стоїть десь на операції, да? він оперує когось іншого. І коли він звільниться, він підійде і подивиться, і вирішить травматолог той ж. Вирішить, в яке відділення має попасти поранений, тому що частіше за все, це ж не поранення руки, ноги чи чогось. Частіше за все, це е, комплекс поранень, там, може, абдомінальне поранення, тобто живий відбит. уже лікар визначає, яке профілююче і в яке відділення треба пораненого привезти. Так от в нашому, в нашому цьому проєкті, на другому поверсі, буде зручні світле, велике приміщення якому на зручних ліжках функціональних, будуть собі відпочивати спокійно, зможуть поспати, поспілкуватися зі своєю родиною, якщо, яка з ними приїхала, яка буде тут же. Вони будуть окремо, можуть поїсти, можуть помитися, почекати, поки лікар звільниться в гірних умовах, отримати все обстеження абсолютно, тому що там буде. Весь комплекс з тиждень починаючи з рентгену, закінчуючи ультразвуком, МРТ, все це планується в одному місці робити. Тобто, от зараз це такий наступний етап показати людям, що коли тебе мобілізують, ти, в принципі, не штик, да, там не одиниця, ти людина, за тебе пеклуються. хочуть, щоб ти скоріше одужав. Якщо у тебе є прагнення повернутися на фронт. Хочуть, щоб ти просто одужав, да, і був з нами, будував Україну в тому місці, в якому ти там опидишся після поранення. Але щоб ти просто розумів, що всім не байдуж. Тому от зараз ми робимо цей проект. Яка яка готовність цього? Коли це може бути реалізовано? А... Дивіться, я називала велику кількість. Ну, ви можете швидко, стану. я, я знаєш, що да. ви розумієте швидко. А, я маю надію, що от після сьогоднішньої зустрічі ми всі знайдемо рішення, ну, і є там, і будуть два замовники Міністерство оборони. Зустріч за межами нашої студії. Так, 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 зустріч за межами студії, так, да, ну, просто ну, з, державними з, з державними стосовно цього проєкту, тому я якраз з усіма документами. І я дуже маю надію, що ми швидко подамося, подамо документи, швидко отримуємо всі умови, тому що у нас є повністю скізний проєкт, є розуміння, є технічне замовлення, є все, все все. І з нашого боку, як благодійного фонду, є все медичне обладнання. Воно частково працює вже в госпіталі, тому що ми не можемо дозволити собі, щоб під час війни ендоскопічна стійка за 11,5 мільйонів гривень стояла десь і зберігалася, допоки там є черга на отримання цього, цього обстеження. Тому ми передали тимчасово в інше відділення, і воно все працює, ну, чекає, поки фізично ми зможемо копати, робити. Є бажання всіх має надію скоро зроблене. І знаючи вашу. Енергетику, енергію і завзятість. Я дуже вам хочу побажати успіху в цьому. І щоб це сталося не наступного року, можливо, цього, якщо вести. Я дуже це бажаю нам всім. І дякую за те, що ви робили, починаючи з перших хвилин на Майдані, потім під час початку агресії і зараз. Вас, людей, які сидять напроти мене цій на студії, я хочу, щоб знали, як можна більше українців. Тому, будь ласка, продовжуйте це робити і до зустрічі. Дякую, дякую за запрошення. Я не буду зупинятися на